Вітаємо усіх глядачів. Це п'ятниця, як завжди, проект «Це важливо». Знаходимо актуальні теми для обговорення. І навіть сьогодні, коли зранку сумні новини саме для міста Запоріжжя, прифронтового міста, хочеться ж одразу висловити співчуття родичам всіх загиблих. А загарбники, окупанти продовжують робити терористичні акти по відношенню до запоріжців, до українського народу. Тож тримаємося разом. І ми розуміємо, що навіть зрозумілі ось такі акти агресії терористичні можуть бути подані нашим ворогом зовсім інакше. Саме сьогодні будемо говорити про медіаграмотність. Тож в нашій студії хочу привітати гостю, професорку, медіатренерку, директорку Інституту журналістики КПУ панну Інну Пінчук. Вітаю вас. Вітаю. Радий вас зустріти. Розумію, що сьогодні настрій, скажімо так, так собі, тому що ми вже трохи звикаємо до обстрілів, розуміємо, що війна триває. Почалася в 14-му, зараз з лютого нова гаряча фаза. Хотів би вас запитати, ось те 24 лютого, ви в нас перші на проєкт, як ви сприйняли, які ваші були перші думки? По-перше, хочу висловити неймовірні співчуття родинам загиблих сьогодні. І ми звикли в Україні говорити один одному доброго ранку, але сьогодні він не настільки добрий, і він взагалі не добрий. І коли гинуть жінки і діти, це жахливо, і величезні співчуття тим, хто загинув. 24 лютого я прокинулася о 4-й. Ранку мені зателефонував мій помічник і говорить: «Інна Леонідівна, відпустіть мене, будь ласка, мені треба додому». Я не зрозуміла, яка година, а він каже: «Війна почалася». Він перший мені про це сказав. І його всі рідні знаходяться і сьогодні у селищі в Запорізькій області, і тільки як 3 тижні ми його звідти витягнули. От він до того періоду весь цей час знаходився там. Для нас це було велике щастя, тому що це хлопець повнолітній, молодий, і він поїхав, тому що він не міг не бути поруч з батьками, але батьки потім вирішили, що все ж таки він має виїхати. Батьки літнього віку, принаймні тато, і він весь час був поруч з ними. Тому ось саме так почалося. Ти не розумієш, ти не віриш, ти не усвідомлюєш. Але якщо порахувати всі ті місяці, дні, і навіть ми рахуємо години останнім часом і хвилини, приходить усвідомлення всього цього. І коли ти бездієш, то це паніка. А коли ти просто крок за кроком робиш якусь певну роботу, то перемикаєшся психологічно і робиш гарні справи, з одного боку, з іншого, менше думаєш про те, що навколо тебе. Пані Інно, хочу вас ось запитати. Насправді ми розуміємо, що головними героями країни зараз є, звичайно ж, наші захисники, і Збройні Сили України навіть надають нам можливість з вами зараз поспілкувати. Але крім фронту військового, зараз, мені здається, що кожен свідомий українець розуміє, що є ще фронт інформаційний. І дуже добре, що багато експертів кажуть, що саме на інформаційному фронті ми теж виграємо. Ось ви тільки щойно пригадали, що частина, на жаль, навіть в Запорізькій області людей знаходиться під окупацією. І ми багато чули різних думок, різних історій, що навіть люди нібито з критичним мисленням, які потрапляють на територію окупантів, яка під окупацією, вони відчувають той вплив. Ось з цього приводу, що таке медіаграмотність? Ну, по-перше, про вплив іноді для чуттєвої людини достатньо і 2-3 тижнів побути в інформаційному вакуумі країни-агресора, і вже людина буде якимось чином сумніватися. Тому що я пам'ятаю чітко про події, які відбулися у Вінниці, і я чітко пам'ятаю, коли я телефонувала своїм родичам, а вони кажуть: «Так це ж наші».
І ще тиждень тому я з людьми спілкувалася, ми говорили, чому це відбувається, як це відбувається. Да? У багатьох з нас є родичі, які знаходяться там. У багатьох з нас є родичі, які знаходяться в ерефії. І іноді неможливо достучатися. Ти наводиш аргументи, ти наводиш факти, ти надсилаєш відео, ти говориш, що це відбувається тут, зараз. Ти застосовуєш у своїх розповідях принцип близькості, тому що ти говориш, що це не десь відбувається, це відбувається в кілометрів двох від тебе. Але все одно тебе вважають не... несповна розуму і говорить, що ти говориш неправду. І тут іноді не знаєш, як краще підійти до цього питання, спілкуючись з тими людьми. Одна категорія людей обирає для себе говорити тільки про здоров'я, говорити тільки, що ви сьогодні... Нібито психологічний захист, так? Так. Що ти сьогодні, мамо, їла вранці, коли вона живе там? А що ти сьогодні, там, тато, робив вранці? Чи отримав ти пенсію і так далі? Хтось обирає для себе проводити і продовжувати інформаційну війну з нашого боку. І я не можу сказати, що це війна, це наша позиція, і вона, ви правильно на початку зазначили, що наші військові нас обороняють, а громадянське суспільство, люди, які причетні до інтелігенції, освітян, вони мають говорити, мають демонструвати. І я завжди, от вже в мене величезний, як на мою думку, досвід спілкування з дітьми, навчати їх і студентами. Я завжди говорю про те, що виховувати дитину не треба. Їй треба показувати приклад. А те ж саме стосується і дорослих. Ми так само формуємо і дорослу аудиторію. Тому що коли ми наводимо приклади, принцип наочності ще ніхто не скасовував. І коли ми, ну, таким чином буде камінь воду точити. І таким чином ми будемо впливати на людей. Інший бік цієї ситуації – я не можу говорити, що ми програємо. Ви абсолютно праві, ми виграємо. Але нам необхідно більше створювати насичений, наочний контент для того, щоб впливати. У мене нещодавно був досвід спілкування з іноземними різними громадськими організаціями. Є країни, які абсолютно повністю нас розуміють, абсолютно повністю нас підтримують. Є мешканці багатьох країн, які в етерах своїх телеканалів або в медійному полі не мають цієї інформації. Вони мають інформацію, яка отримана з країни-агресора. І ми розуміємо, що саме для цього відкривалися філіали саме країни-агресора, філіали телеканалів у європейських країнах, в інших країнах по всьому світу, для того, щоб поступово людей робити те підґрунтя, на яке зараз вони всі, як то кажуть, і вплив йде через ці телеканали. Дуже добре, що зараз під час військових дій насправді ці телеканали і європейські країни це розуміють, закриваються. До речі, ось ви кажете, що треба давати приклад. Може, саме тому є така популярність зараз серед населення як блогери. Це люди, які дають якийсь приклад і сформовують думку, яка нібито в голові в тебе щось там літає, а ти кажеш, ох, людина каже те, що, в принципі, я про це й думав. Чи і не тільки думав, а й хотів почути. От не завжди треба довіряти там лому, лідеру громадської думки. Да? Не завжди треба довіряти одному. В чому полягає медіаграмотність? Це вміння фільтрувати ту інформацію, яку людина отримує з медіа. Відповідно, ми не можемо говорити про те, що «О, сьогодні я послухаю Арістовича, він мені скаже всю правду». І заспокоюсь, да? Має кожна людина, так само, як і дитина, доросла, підліток, немає значення, вміти послухати абсолютно різні думки і не просто обрати ту, яка тобі підходить. Ну, будь-якій людині приємніше чути тільки про перемоги. Але ми говоримо і про те, що людина має сама проаналізувати і профільтрувати.
Ми... Дозовано різні точки зору, щоб скласти об'єктивну картину. І свою картину. Для себе. Скла... Для себе скласти картину. Буває іноді так, що деякі громадяни, вони підписані лише на одні телеграм-канали, і іноді вони навіть відписуються від них, тому що бачать, що одна і та сама інформація дублюється. Можливо, треба звернути увагу на інші канали. Можливо, треба проаналізувати, поспілкуватися з друзями і спитати, а ти там на що підписаний? Для того, щоб отримувати різну інформацію. І от це те, що стосується дорослих. Те, що стосується дітей у цьому плані, мені дуже сподобалась думка однієї професорки пані Найдьонової з приводу того «Війна і діти». І з одного боку, ми не можемо абсолютно повністю відсторонити дитину від того, що відбувається. Я була присутньою на Zoom-уроці своєї племінниці, яка навчається у другому класі. І вони всі маленькі. Вчителька їм розповідає, це була просто українська мова. І от вони кожен, ой, а я там тосю. Ну, вони ще маленькі. І одна каже, а я гроші збираю. А вчителька ж, ну, вона не може не звернути увагу. Тобто це не по темі, але з іншого боку вона треба має, звертати треба увагу, звертати те, увагу. Каже, і каже, а на що ти гроші збираєш? Вона каже, на ядерну бомбу, щоб кинути її на Росію. Ось так от. Розумієте? З одного боку, можливо, у кожного з нас є така, таке бажання, да? Але з іншого боку, пані Найдьонова чітко сказала, що треба дітей від війни відсторонювати. Вони не мають усвідомлено проживати у це все, що відбувається. Це, ну, як інформаційне накачування, більш схоже. Так, так. Тобто, так, вони мають знати, що такі процеси відбуваються. Так, вони мають знати, що... чому так сталося, як це склалося. Але переживати ці емоції дитина не повинна. Відповідно, ми говоримо про певний медіаконтент, який створений безпосередньо для дітей. І тут ми говоримо вже про місію держави як такої. Це створення медіаконтенту, який адаптований під дитяче сприйняття, під дитячу аудиторію, для того, щоб дитини не щемило серце, вона не панікувала, а просто, можливо, це анімація, можливо, це якісь приклади, можливо, як от роблять деякі анімовані прямо з дитячих малюнків. Але там має бути більше позитиву, що перемога буде, сонечко світить, небо блакитне. Батьки поруч. Батьки поруч. Дитина вчитель розуміє, звичайно. Захист, тобто безпека – це надважливо для кожної дитини. Мені здається, дитини. Що якщо ви говорите про дитячий контент, взагалі можна окрему програму про це цьому зробити присвячену, тому що взагалі дуже багато думок останнього часу чув, коли ми вже, ну, якась до нас, до більшості, скажімо так, дійшла саме українська свідомість, то всі зрозуміло, що дитячого контенту, не те, що немає, його взагалі недостатньо. І батьки не знають, що можна там ввечері дитині включити, який там YouTube-канал, тому що контенту країни-агресора дуже багато. Всі, і пісні, і казки, якісь там свої, і блогери, а українського дуже мало, тому що всі блогери в своєму шляху отримання більшої аудиторії робили російськомовний контент. Гадаю, що зараз це буде змінюватись. Але зараз про інше. Багато всього можна зараз зачепити. Медіаграмотність. Чи дорівнює вона критичному мисленню? І хотів би, ну, ми всі пройшли цей період. В мене теж було там 10-20 телеграм-каналів, коли ми всі там читали новини, зараз я це звузив коло там до 3-4 максимум. Як вибрати джерело? Дивіться, те джерело, от, ну, такий примітивний тест на джерело, з якого можна отримувати інформацію. Анонс, лід, да? Жахливий прильот. Що викликає така інформація у людину? Вімкнувся емоційно. Так. Да. І, відповідно, ти вже стресуєш. Я от хочу сказати, що велика кількість дітей знаходиться за кордоном,
наших, да? І матусі поруч з ними. Вони так само відкривають оцей контент, і вони так само хвилюються, як і ті, що тут. Коли говорять, поїхали, залишилися, всі мають, стресують абсолютно однаково. І от коли вони бачать, ми тут, і ми чуємо про жахливий прильот, і ти розумієш, що ну, це не поруч, я ж тут, і такого немає. А ті, що там знаходяться, вони вже всі на мобільних телефонах, вони вже телефонують усім родичам і питають, що там у вас трапилося, а що там. Тобто от оцей емоційний пік, який дається на початку, він не завжди є коректним по відношенню до психологічного стану людини. І, на мою думку, це такий один із фільтрів. Тобто не треба одразу в першому ж лідовому повідомленні наводити людей на панічні атаки. Наступний момент, ну, це і сама стилістика. Зрозуміло, що коли там цитують Кирилу Недрю, да, і там цитати йдуть, і в принципі він пише позитивно. Не без того це має бути. І я думаю, що більшість із таких телеграм-каналів, вони мають бути офіційного походження. Тому що, ну, на сьогоднішній момент ми всі вже прекрасно розуміємо, що держава не хоче для нас поганого. Держава хоче для нас миру і перемоги, перш за все. Да? Тому офіційні джерела посадовців, звичайно. Державних органів звичайно. Є в принципі. Єдине, такі, що ми маємо говорити, я повернусь до того, що ці всі державні органи мають створювати контент, професійно контент створювати. Чому, наприклад, в дитинстві, не в дитинстві, там, до війни діти віддавали перевагу, дорослі віддавали перевагу нерідко російськомовному контенту? Тому що, на їхню думку, він був більш якісний. Зрозуміло, що це все великі фінансові вкладення мають бути для створення контенту. Але війна інформаційна, вона величезна, вона потужна, і ми маємо в ній перемагати. Суто професійне питання, не знаю, чи буде це цікаво глядачам, але гадаю, що, в принципі, в нас глядач обізнаний на телеканалі МТМ. А як конкурувати офіційним каналам, там, посадовців, навіть, наприклад, нашому офіційному телеграм-каналу, як телеканалу МТМ, з іншими пабліками, де більш короткий шлях до серця читача, де можна використовувати ненормативну лексику, неперевірену інформацію, як кажуть, треш-відео без цензури. Ось як конкурувати офіційному джерелу з от такими пабліками? Тому що ці пабліки насправді багатотисячні і навіть мільйонні. А ти розумієш, ти перевіряєш інформацію, робиш все чітко. Як тут вийти з ситуації? Ви знаєте, цей шлях непростий і не короткий. Будь-яка інформаційна новина, вона має певний шлях до глядача, читача, слухача. В цьому випадку ви принципово не маєте опускатися на той рівень. Не можна. Таким чином ми не виховуємо і не формуємо аудиторію. А коли ви тримаєте планку, аудиторія потихеньку, але вона буде до вас підніматися. Тому що все одно, от я у багатьох питаю, та ми повідписувалися від тих телеграм-каналів. Шлях іде. Можливо, він не швидкий, але все одно люди почнуть розуміти, де є брехня, де є правда. Де коли є підтвердження, звичайно. Тобто, в будь-якому випадку не треба заради кількості підписників опускатися. Краще потихеньку підтягувати для себе аудиторію. Я так розумію, щоб підтягнути аудиторію, і саме існують такі курси і навчання саме з медіаграмотності. Де їх можна пройти? Який є доступ? Ну і взагалі, може, який є світовий досвід в цьому, цьому питанні? Медіаграмотність не нова ані для світу, ані для України. Медіаграмотність, вона існувала ще в 70-х роках минулого століття. Є величезна кількість напрямів, течій, як суто теоретичні. Я їх, ну, на жаль, не дуже сприймаю, тобто теорія заради теорії, а поговорити про те, яким має бути контент. А є приклад, тобто є медіаграмотність на рівні того, що навчити людину фільтрувати інформацію, другий напрямок – навчити людину створювати контент. А от той напрямок, в якому я працюю вже більше там 15 років, це створення контенту дітьми.
І всі знають, що діти не можуть брехати. В них все на обличчі написано. І коли той контент створений безпосередньо дітьми, і він для дітей, оце от справжній рівень якоїсь... Я не вихваляюсь, я просто розумію, що коли ми робимо на прикладі, і це робиться дитиною, і ми вчимо дитину робити правильний, красивий контент, то тоді він і сприймається аудиторією. Ну, мені здається, що тут дуже важлива роль, тому що, мені здається, будь-яке офіційне медіа, неофіційний, наприклад, там телеграм-канал, повинні теж отримувати критику від фахівців. Дуже приємно, що зараз з'являються окремі пабліки, які аналізують роботу медіа і будь-яких детектор медіа, так. Інформації. До речі, мені говорили про те, що ви отримали, телеканал отримав відзнаку. Досить щодо... високу відзнаку. Я просто про що кажу, наприклад, тоді, може, це додасть медіаграмотності, коли людина буде читати навіть аналітику медіа, будь-яка, вона зрозуміє, як подають і наскільки те чи інше медіа більш чесне по відношенню до свого глядача чи слухача. Я не люблю теорію заради теорії. Якщо я сказала, що яким має бути лід, от таке моє бачення. Все має бути емпіричним. Так само кожна людина може. Я звертаюся до людей. Заходьте, вбиваєте в пошукачі поняття медіаграмотність, тести. В Фейсбуці медіаграмотність, тести. Я не буду називати там величезну кількість каналів, стрічок і так далі. Вбивайте. І там є просто онлайн-тести. Ви для себе зрозумієте, наскільки ви емоційні, наскільки на вас може вплинути та чи інша інформація, наскільки ви можете... підлягати під маніпулювання. І от таким чином можна проходити і розуміти, о, насправді я занадто сентиментальний, і я вірю в те, чого не було. А от я дивлюся на 5 новин, і мені здається, що ця саме правдива, а насправді правдива абсолютно інша інформація. Да? Відповідно, от людина, коли вона проходить такі тести, коли вона читає якісь, не суто теоретичні, а на прикладах матеріали, в яких розписано, як це робити. До речі, приклади. Є так звані штампи, які використовують, наприклад, там інфопомийки в тому числі. Чи можете надати приклад останніх якихось там фраз, з яких починається, і ти, в принципі, можеш після цієї фрази вже якось піддати сумніву ту інформацію, яка буде подана? Ну, як приклад. У мене в голові тільки такі приклади, які на інтелектуально освіченому каналі не можуть бути озвучені. От яке слово звучить у нас постійно перед словом «прильот» на багатьох каналах. Да? Я не можу його оголосити. І ти одразу розумієш, або там «сенсація», «шок». Не хочу навіть прізвище цього чоловіка говорити. Да? Там, «пойло сказав, що все». Да? Тобто от якісь такі речі. Я навіть бачив, коли там один телеграм-канал завжди використовує. Ми вже привикли до, наприклад, вечірнього звернення нашого президента. Так. І вони використовують кожного разу. Термінове звернення, призит. І ти такий, щось сталося, то одразу в тебе паніка. А потім ти розумієш, що це щоденне звернення з роз'ясненням ситуації, все нормально. Але ось ця фраза, штамп, яка використовується, ти такий, що знову щось там... Такі... Якщо ти знаєш, куди може потрапити ядерна зброя, отут області, в які вона може потрапити. Та звідки ви знаєте? І ти починаєш там на активні у цій області клікати, і ти попадаєш на інші канали, які ти маєш підписатися. Ну, так. Там немає такої інформації, розумієте? До речі, вже наприкінці нашої розмови ми зрозуміли, що перший шлях до медіаграмотності у бізнесі пройти тести, піддавати сумніву будь-яку інформацію. Абсолютно. Перевіряти, користуватися кількома джерелами. Саме так підводимо підсумок. І скажіть, а до речі, яким джерелам зараз, чи є така інформація, найбільше довіряють українці і запоріжці? Це інформація звідкіля? Ну, знаєте, як цитуючи пересічних громадян, а от так це ж Куртів сказав. Ну, якщо ми говоримо про регіональні телеграм-канали, да, це ж Куртів сказав, тому що вся інформація про повітряну тривогу в більшості випадків люди читають саме так. Тобто завжди іноді гніваються. Телеграм-канали – це основний... як то кажуть, шлях інформації, який зараз йде найшвидше і в будь-якому доступі знаходиться у кожному. Ну, подивіться, ми йдемо по вулиці, ми сидимо на лавочці, ми спілкуємося з людьми, всі в телефонах. Друге, це зрозуміло, це відеоконтент, да, це там ютуб-канали і так далі. Увечері, якщо ми говоримо про аудиторію старше, там 50+, це телебачення.
Тобто ввечері прийшли додому, ну, домогосподарка вранці, це може бути. Тобто це такі, ну, класичні або, правила. Або телебачення, які робить контент для Ютуба, і потім так, через Ютуб, це, як то кажуть, шлях двосторонній. Давайте вже, ми багато наговорили, мені здається, що можна було б все одну таку програму записати, обов'язково ще зустрінемось і про медіаграмотність теж будемо говорити, може, якісь ще приємні теми. В форматі блогу всі зараз, мені здається, публічні особи, ви в тому числі, іноді свої думки там дописуємо у Фейсбуці, наприклад, чи в будь-якому іншому месенджері. Чи можете зараз на прицій програми вже підсумовуючи, яке звернення, що вас турбує, з чим ви хотіли б звернутися саме в форматі блогу до наших глядачів, будь ласка. Свій меседж до людей я не змінюю вже протягом останніх, мабуть, 15 років. Я завжди хочу миру, я завжди бажаю людям здоров'я. І як завжди, наприкінці кожної своєї програми, я кажу людям, хай щастить вам і вашим дітям. Що ж, тримаємось, як завжди, я кажу наприкінці цієї програми, не забувайте про те, що кожної години і кожного дня ми все ближче до нашої спільної перемоги. Перемоги України над Росією. Все буде добре, тримаємось. Запоріжжя стоїть, і в Запоріжжі буде обов'язково все добре. І Запоріжжя – це Україна, не дивлячись ні на що. Будемо, як завжди, раді глядачам, як новим, так і старим, на телеканалі МТМ. Хочу нагадати, що сьогодні в гості до нашої студії завітала Інна Пінчук, професорка, медіатренерка, директорка Інституту журналістики КПУ. Дякую вам за змістовну розмову. Як завжди, раді бачити. Що ж, надалі продовжимо ефір телеканалу МТМ. І до зустрічі вже за тиждень саме у проєкті «Це важливо».